Селям алейкум, хайрлах шамлар, добрый вечер. Витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 3 часа в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в эфир, мы обсудим самые актуальные новости, которые появились в украинской и международной информационной повестке дня. Ну, для начала начнем мы из новостей времена оккупированного Крыма, о которых нам расскажет наш журналист Роман Спиридонов. Он с нами сейчас на прямой связи из Ньюзрума. Рома, привет! Какие новости в верстке Замана? Привет, Гульсум. Но сегодня я буду говорить не совсем конкретно о новостях из оккупированного Крыма, потому что главная тема сегодняшних выпусков – это выступление Владимира Зеленского в Раде. Президент рассказал о развитии армии, о плане возвращения оккупированных территорий, о наказании для предателей, военных преступников и тех предшественников, кто без боя сдал Крым. Президент также говорил о возможной амнистии для тех, кто не брал в руки, о том, что необходимо принимать такой закон, рассказал о возрождении переговоров в нормандском формате, об инициативе создания международной крымской платформы, заявил, что украинцы должны сами понимать, для чего им нужно деоккупировать захваченные территории, должны объединяться для освобождения и Донбасса, и Крыма. И мир не должен забывать о Крыме, пока там преследуют крымских татар, заявил Владимир Зеленский. Вот подробнее о том, что сказал президент, смотрите в наших выпусках. Кроме этого, мы узнали о том, как оценивают выступления Владимира Зеленского члены Меджлиса. Вот так, например, заместитель председателя представительного органа крымских татар и нардеп Ахтем Чийгоз обратил внимание на то, что Зеленский ничего не сказал о решении политико-правовых вопросов коренного крымско-татарского народа на своей родине, которые бы усилили позицию Украины перед врагом России. Это, кажется, уже устойчивая позиция президента и его команды в вопросе принятия законопроектов, предложенных Меджлисом крымско-татарского народа, заявил Ахтем Чийгоз, имея в виду законы о статусе крымско-татарского народа, о статусе коренных народов и закон об изменении статуса автономной республики Крым с территориальной на национальную крымско-татарскую автономию. Еще раз повторюсь подробнее о том, что заявил Зеленский, как прошло его выступление в парламенте страны, мы будем рассказывать уже в ближайших выпусках. Это в 19:00 на украинском и в 21:00 на крымско-татарском. Конечно же, будем говорить и о традиционных уже наших темах, о ситуации с коронавирусом, о незаконных раскопках, которые продолжаются в оккупированном Крыму, и незаконных судебных преследованиях крымских татар в оккупированном Крыму. Там один за другим проходят суды против крымских татар, которых обвиняют в терроризме, в участии в незаконных вооруженных формированиях, якобы. Вот об этом, обо всем подробнее в наших выпусках. Гульсум. Спасибо тебе большое. Это был наш журналист Роман Спиридонов прямо из Ньюзрума. Смотрите вечерние выпуски Замана в 19:00 на украинском языке с Урьянией Сейтумеровой и в 21:00 на крымско-татарском языке с Шевкетом Наматулаевым. Ну а мы пока эти и другие новости обсудим в нашей студии. Вы можете присоединяться к нашему эфиру. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона +3 80 73 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Также можете присоединяться через программу Skype atr.tv. Это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Но сегодня действительно президент Украины Владимир Зеленский, выступая с трибуны Верховной Рады Украины, озвучил немало важных тезисов. И мы в этой студии сейчас с нашими гостями обсудим эти тезисы. Президент Украины во время своего послания вспомнил про оккупированный Крым и оккупированные территории Донбасса. Он указал на то, что власти помнят об украинцах, которые там живут. Он сказал следующее, цитирую: «Мы не забываем, что в Крыму и на оккупированной территории Донбасса живут наши граждане. Мы должны заботиться о них, заботиться и бороться за них». Конец цитаты. Также он сказал про платформу по деоккупации полуострова. Давайте его послушаем. Мир на Донбасі та деокупація Криму – мої ключові пріоритети. На жаль, ви знаєте, у порядку денному нормандського формату ніколи не було питання Криму. Але воно було і є завжди, і буде завжди у нашому порядку денному.
Допоки Крим залишається окупованим, а українці та кримські татари там зазнають регулярних переслідувань, світ не має забути про Крим. Ви знаєте, можна скільки завгодно постити веселі меми про гарантії безпеки Будапештського меморандуму, однак це не поверне наші території. Ми шукаємо нові дієві інструменти для цього. Повернули питання Криму в міжнародний порядок денний. Ми створюємо формат «Кримська платформа». Це координація міжнародних зусиль для захисту прав кримчан та деокупації півострова. Я вже предметно обговорив цю ініціативу з представниками Європейського Союзу, Великобританії, Канади, Туреччини та іншими партнерами. Багато з них готові приєднатися та брати в ній активну участь. С нами сейчас на прямой связи Роман Бессмертный, політичний діяч, екс-представник України в політичній підгрупі Трьохсторонньої контактної групи в Мінську. Пане Романе, вітаю вас. Доброго дня. Доброго дня. Вы слушали обращение президента Владимира Зеленского? Вам понравилось? Какие важные тезисы для себя вы подчеркнули? Ну, треба віддати належне тим, хто писав цей виступ. Виступ загалом написаний дуже добре і прочитаний він непогано, тобто непогано поданий. Чи є цей виступ посланням? Ну, це справа фахівців, хай розбирають. Тому що зазвичай, якби сьогоднішній день ділився на дві частини. Це, власне, виступ президента і послання, яке подавалося окремо. Наскільки я правильно почув, то і те, що роздано під QR-кодом, це повторення виступу і виступ – це одне й те ж саме. Тепер, що стосується тез, які були озвучені. Перше, це, по суті, тези про внутрішню і зовнішню полеміку поточну, на якій є такий колосальний притрус нинішньої виборчої кампанії. Разом з тим прозвучало, з моєї точки зору, декілька достатньо таких хороших і змістовних речей, які, правда, треба дискутувати. Так вони належать в компетенції президента, парламенту чи уряду. Бо як такої стратегії, насправді, не подано. І зверніть увагу, там навіть всередині президент виступу свого говорить про те, що треба, щоб уряд подав стратегію до 2034 року, 30-го року і так далі. Тому що я так розумію, що питання дискутувалося, так про яку дату говорити. Зокрема, і в цьому виступі прозвучало декілька уже якби відомих ініціатив, це так звана Кримська платформа, ну і тез про так звану реінтеграцію Донбасу і деокупацію Криму. Але якщо говорити по структурі, то яке місце це в принципі займає? Бо якщо це поставити в ряд з цифровізацією, а з COVID-19, ну, з моєї точки зору, якби визначати пріоритети, то це позиція номер один. Війна і, відповідно, реінтеграція, чи, скажімо так, деокупація Донбасу і Криму. І потім говорити про речі, які вони визначають, на яких вони насправді, на які ці дві позиції впливають. І ковід, економічна криза і так далі. Загалом складається враження, що безумовно в виступах президента з'являються змістовні речі. Подаються вони досить толково, але вони носять такий, знаєте, еклектичний характер. Тобто насмикали і їх якби стулили в купу, хоча безумовно, це фрагменти того, що називається внутрішнє і зовнішнє становище, так як це визначає Конституція України. Хоча, ще раз кажу, мені здається, що це більш така передвиборча програма, чергова, ніж змістовного характеру, і тим більше стратегії. Но президент Владимир Зеленский в последнее время на различных площадках, на различных переговорах, куда он ездит, постоянно говорит и озвучивает тезис о создании платформы по Крыму. А президент и сегодня то же самое он озвучил. Он решительно настроен. Можно сделать такой вывод?
З моєї точки зору, я вже не одного разу казав, що це велика помилка, що питання звільнення Криму, деокупацію Криму, як це акцептує президент, відділено від теми Донбасу і поставлено окремо. Бо я це пояснюю прикладом, який вже на поверхні лежить, це, власне, доля кримсько-татарських в'язнів, які сьогодні знаходяться за межею переговорного процесу, і помилка ця була допущена в серпні минулого року, коли їх відвели в окрему групу військовополонених. І це питання так само. І я дуже сумніваюся, що в рамках так званої Кримської платформи, якщо там не буде того, драйвера, який буде тягнути цю проблему і робити її проблемою номер один в Європі, скажімо, в регіоні і так далі, можна буде чогось домогтися. Кто может быть этим драйвером? Таку роль могла би зіграти, скажімо, група Чорноморської ініціативи. Я б її так назвав би, тобто це країни, які виходять до Чорного моря. І насправді і парламентська асамблея Чорноморського об'єднання, і союз цих країн, вони можуть впливати дуже серйозно, в тому числі і на безпекові, і на політичні, і на економічні, і фінансові питання. Тим більше, що видно, як ці країни, особливо Туреччина, в останні роки піднімаються. Якщо ж це питання, скажімо, буде вестися лише Україною і Туреччиною, воно залишиться лише цементом між цими країнами і не більше. І знаєте, я це відчув із виступу, тому що не випадково одразу після цих речей по Кримській платформі почали звучати речі економічної співпраці Україна-Туреччина, там випуск оборонно-промислового комплексу предметів, товарів і так далі. Тобто це відчувається. Але з моєї точки зору, но при этом Эрдоган выразил свою поддержку к созданию Крымской платформы. Об этом вчера в нашем эфире сказал Мустафа Джемилев. Ему понравилась эта идея, он готов принимать в ней участие. Гульсум, я минулий раз, я бачив, як емоційно там ви не сприймали те, що я говорив, бо я одразу сказав, що якщо апелювати це до Ердогана, то треба чітко зрозуміти, а в якій тут позиції знаходяться кримські татари, і чи може Ердоган у цій ситуації потягнути проблему, бо вона насамперед потребує внутрішнього українського, скажімо, об'єднання. І оці речі, про які ми неодноразово говорили, зміни до української конституції, зміни законодавства відповідного, вони б стали фундаментом, на який б могла опертися ця союз країн Чорного моря, і тоді дуже легко заганяти в кут Росію. Я не кажу, що проблема союзу в цьому питанні з Туреччиною – це недолік, навпаки. Це позитивний крок, але чи є він вичерпним і достатнім для того, щоб домогтися результату? Безумовно, це непоганий крок у цій царині, бо навіть ще в 2016 році обговорювалися моделі спільного управління Кримом. І це проговорювалося дуже серйозно навіть на рівні апарату Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Тому я до цього відношусь дуже позитивно. Але ще раз кажу, тут уже треба активна позиція і української сторони, і кримських татар, щоб ця тема не стала такою, як вона стала в звільненні кримських татар військовополонених. Бо на сьогоднішній день, чесно кажучи, і сором, і розпач. А як підступитися до цієї теми? Тому що сьогодні, розумієте, на фоні того, що сказав президент, що звільнили там більше сотні, 150 людей, то отак одразу хотілося запитати, так а чого ж ви залишили фактично 1 на 1 кримських татар, викинувши їх із цієї розмови? Тому при этом Ахтем Чийгоз, народный депутат Украины и заместитель председателя Меджлиса крымско-татарского народа, сегодня, комментируя выступление президента Зеленского, подчеркнул, что президент Зеленский не озвучил решение политико-правовых вопросов крымско-татарского народа. Вот как вы считаете, с чем это связано? Это нет какой-то политической воли в команде президента Украины? Или они просто не понимают, насколько это важно решение политико-правовых вопросов крымских татар? Или что? Це традиційно для політики ненадання належної уваги питанням, які пов'язані з національною культурною автономією, з правом на самовизначення націй, статус потерпілих народів і так далі. Ви зверніть увагу, це стосується фактично
всього блоку питань в українській державі, які сьогодні відсунуті якби в дальній ящик. А є, з моєї точки зору, і сам Зеленський, і люди, які навколо нього, вони не усвідомлюють значимості цього фактору, який було підкреслено. І насамперед, я на цьому наполягаю, що оці речі треба робити в першу чергу. І внесення змін в Конституції, і прийняття і внесення змін до закону про статус кримсько-татарського народу, і питання, які пов'язані з національно-культурною автономією, правом на державність, там, і речей, які пов'язані з гуманітарним розвитком, там, і так далі, і так далі, і так далі. Тоді це стало якби основою для того, щоб говорити про необхідність Союзу для отримання програм допомоги, спільних дій, безпекового фактора і так далі, прав людини і таке інше. І це підняло питання. Причому, зверніть увагу, для цього не треба серйозних затрат. Це б актуалізувало проблематику. Але з моєї точки зору, очевидно, що є нерозуміння цього фактору в розвитку народу, нації, этносу, як такого, и так далее. Пане Романе, давайте подключим к нашей беседе сейчас члена Меджлиса крымско-татарского народа Эскендера Бариева. Он нас слышит, и мы можем вместе сейчас обсудить роль крымско-татарского народа и его участие в создании международной платформы по Крыму. Эскендер, ассаляму алейкум. Алейкум салям, добрый вечер. Сагулнас. Эскендер Ага, президент Украины Владимир Зеленский во время своего визита в Турецкую республику в интервью турецкому изданию сказал, что он надеется, что Меджлис крымско-татарского народа будет принимать активное участие в создании и работе платформы по Крыму. Очень странно, что сказал, что надеется, учитывая, что Меджлис давно к этому готов, да, но в каком формате, как вы считаете, это будет выглядеть, какую роль будет занимать представительский орган в создании и работе этой платформы? Да, действительно, я с вами согласен, что глава государства, которое воюет и которое потеряла территорию, автономную республику Крым и Севастополь, которая является родиной коренного крымско-татарского народа, говорит о том, что представительный орган надеется, что будет принимать участие. Однозначно, мы с первых дней оккупации вели активную работу, мы ее продолжаем вести. Я, в частности, представлял и в экспертной группе принимал участие при РНБО еще в 2015 году, когда разрабатывали стратегию по деоккупации Крыма и реинтеграции Крыма. Поэтому, когда сегодня мы говорим о крымской платформе, когда мы говорим о тех действиях, о стратегии, конечно же, крымско-татарский фактор, он должен быть одним из ключевых, потому что, я скажу прямо, мы должны быть прагматиками. И если украинскому государству выгодно использовать крымско-татарский фактор для восстановления целостности Украины, то Украина должна сегодня этим пользоваться. С другой стороны, крымские татары должны четко понимать и понимают с прагматической стороны, что сегодня Украина — это и есть единственная страна, базовая страна для крымско-татарского народа, где могут быть реализованы права крымско-татарского народа, коллективные права, как коренного народа Украины и непосредственно Крыма. И поэтому здесь как раз-таки фактор крымско-татарский, он очень важен. И мы прекрасно все понимаем, что когда шла речь о самоопределении, о праве на самоопределение, о риторике российских дипломатов о том, что якобы присоединение Крыма — это воля некоего крымского народа, которого не существует в природе, то здесь как раз-таки крымско-татарский фактор — это четкий фактор в соответствии с международным правом, когда Украина может говорить, что позиция коренного народа была однозначна. Они определились с тем, что их будущее, их развитие, их территория может быть непосредственно только в украинском государстве, в демократическом правовом украинском государстве. Вот поэтому здесь Украина могла и должна делать все, чтобы этот фактор удерживать. Кроме того, очень важным фактором является и то, что сегодня все-таки более таким вот массовым и системным частью населения Крыма, оккупированного Крыма, является именно крымско-татарский народ, который до сих пор занимает проукраинскую позицию. И поэтому тут очень важно действие государства в принятии закона о коренных народах, изменения в Конституцию, потому что еще в 90-х годах была заложена мина замедленного действия, когда автономная республика Крым стала именно по территориальному признаку, по административно-территориальному признаку. И это как раз была заложена мина замедленного действия и предпосылки для таких
как ЛНР, ДНР, всякая Бессарабская республика и так далее. Поэтому Украина должна внутри, в политическом правовом поле, вернее, в правовом поле урегулировать этот вопрос даже на уровне главного закона, Конституции Украины. Поэтому, кстати, я вот слышал выступление пана Романа, с которым мы еще в 2001 году коммуницировали, когда он был руководителем штаба нашей Украины. Здесь я хочу подправить. Мы не должны говорить о национально-культурной автономии, потому что мы подменяем понятие. Мы должны говорить о национально-территориальной автономии в составе Украины, как именно унитарной Украины, потому что именно право на самоопределение и специфика Крыма, в котором зародились коренные народы, крымские татары, коренные крымчаки, и только этот регион может иметь статус автономии. И автономия не культурная, автономия не территориальная, а именно национально-территориальная с учетом того, что там могут взаимодействовать и работать представительные органы. Пане Романе. Еще один момент я хотел бы уделить, поскольку вы задали вопрос. Меджлис крымско-татарского народа — это представительный орган, и он де юре был признан официальным 20 марта 2014 года. К сожалению, де-факто и де-юре в правовом поле Меджлис так и не действует в украинском. И поэтому сами взаимоотношения президента с Меджлисом, всех органов власти с Меджлисом должны быть урегулированы законодательно. И это упростит нашу работу и борьбу за деоккупацию Крыма. Пане Романе. Так. Есть что добавить? Да, я і повністю погоджуюся із тезою про національну територіальну автономію. Я навіть не звернув увагу, що я невірно акцентував цей момент. І правильно, абсолютно правильно відмічено оцей момент про інкорпорування в правову систему України представницького органу кримських татар. Це питання, яке треба було вирішувати від самого початку виникнення навіть територіальної автономії кримських татар. І про це весь час мова велася, тому що це єдиний представницький орган. Я вже не кажу про те, що насправді на сьогоднішній день і представницькі, виконавчі органи могли би формуватися і діяти на континенті. Тим самим, скажімо, вчиняючи правові акти, правочини, вони б могли в тому числі впливати на ситуацію всередині. Я вже не кажу там акти цивільного стану і так далі. Тобто тут є механізми, які чомусь ні попередник Зеленського, ні Зеленський, вони не хочуть їх застосовувати для того, щоб на сьогоднішній день зміцнити цей фундамент кримської національно-територіальної автономії, зміцнення платформи, для якої виходити в світ і домагатися звільнення від окупації Криму. Тобто це суперважливі речі в міжнародному праві, які, з моєї точки зору, не зрозуміло, чому ігноруються. Ескендер Ага, как вы считаете, это просто нежелание или незнание, непонимание важности сего вопроса? Я отнес бы к тому, что, возможно, незнание, непонимание, потому что, к сожалению, и в украинском политикуме, и в украинском экспертной среде есть проблемы понимания в разнице между коренными народами и национальными меньшинствами. И как раз-таки это ведет к определенным сложностям, либо опасениям якобы на Западной Украине или на Восточной Украине. С другой стороны, я однозначно не могу сказать нежеланием, но, к сожалению, на мой взгляд, уже президент Зеленский в своей каденции находится 1,5 года. Кроме того, мы еще, когда он баллотировался, как и другим кандидатам, направляли соответствующие вопросы. И, с другой стороны, я думаю, что его команда должна четко понимать, что хотя бы пошагово или поэтапно нужно решать этот вопрос. Я полностью согласен с паном Романом в том плане, что даже на первом этапе, когда будет принят закон о коренных народах, здесь должны быть изменения в ряд десяток законов Украины в связи с принятием нового закона. И таким образом это будет достаточно непростой и не быстрый процесс. Но при всем том украинское общество будет готово к тому, что есть на территории Украины коренные народы, в частности, официально считается коренной народ крымско-татарский, и крымские татары, именно крымские татары имеют право на самоопределение, и таким образом это очень серьезная козырная карта на международном уровне. И ведь не случайно, если вспомните, еще в 2015 году президент Порошенко, выступая в Конгрессе США, заявил, что он крымский татарин.
Поэтому я бы хотел, чтобы мы уходили, вернее, не только публично заявляли, но и шаг за шагом предпринимали конкретные действия. И действительно, крымско-татарский фактор может быть очень важным элементом в формировании платформы за деоккупацию Крыма и восстановление украинской территории. Ну вот давайте еще обсудим вместе с вами платформу по деоккупации полуострова. Вот как вы ее видите? В каком формате международных организаций и стран должна быть эта платформа, должна существовать? Если в ней не будет участвовать Российская Федерация, будет ли эта платформа ефективною, пане Романе? Ну, з моєї точки зору, я вже казав про те, що я бачу тут в першу чергу небезпеку, і лише після того розумію, що якщо ті, хто ініціював цю річ, усвідомлювали механізм і бачать цей механізм, як об'єднати країни, як вивести насамперед формат там на позиції номер 1, то можна було б говорити, скажімо, про його місце в системі механізмів впливу на Російську Федерацію. Якщо це лише просто щоб тримати в інформаційному полі цю проблематику, ну то з моєї точки зору тоді треба було просто залучати і починати розпрацьовувати механізм Женева Плюс, який навіть сьогодні, з точки зору механізмів, якби ним займалися, над ним працювали, міг би бути набагато впливовіший. І за таких умов от, я би бачив, щоб стартовим майданчиком для того, щоб Кримська платформа повинна працювати, має бути ПАЧЕС. Тобто це союз країн Чорноморського моря, які розуміють проблематику, який би міг це питання брати на себе і вести його. Це сформувало свого роду новий союз країн разом з Європейським Союзом в протидії Російській Федерації. Я вже не кажу, що всі прекрасно розуміють із середніх віків до сьогоднішнього дня, яку тактичну, стратегічну роль в долі Російської Федерації підіграє Чорне море, особливо Босфор і Дарданели. І в мене таке відчуття, що ми вертаємося там 17-18 століття у цей поєдинок от навколо Криму, який був свого роду контролером всіх подій в басейні Чорного моря. А відтак це тут не обійтися без об'єднання платформи цих країн. Знову ж кажу, якщо тут іде далекосяжна мета, а не лише просто інформацію наповнювати простір, і даруйте за те, що я зараз скажу, дурачить голову кримським татарам. Але воно от мене дуже тривожить оце от серпень минулого року, коли військовополонених кримських татар просто кинули, і ними на сьогодні не займається фактично ніхто. Вибачте, будь ласка. Ескендер Ага. Но что касается платформы, я скажу так, что на начальном этапе мы видели, когда команда президента больше говорила о том, что она сможет договориться с Россией, найти какие-то коммуникации, разрешить эту проблему. Также говорили о том, что вот есть нормандский формат и так далее. То есть в процессе коммуникации, в процессе работы команда президента столкнулась с тем, что нормандский формат не работает. Да, несмотря на то, что они его разблокировали, но на самом деле Россия давит практически на все процессы. И поэтому здесь они убедились, что Крым полностью выпадает. Поэтому здесь они уже вернулись к другой теме платформы, то есть это круг друзей Украины, которые могут поддерживать или системно будут поддерживать. Вот я вижу платформу, и я четко разграничиваю понятия формата и платформы, потому что формат в контексте Крыма, он не может быть, потому что российская сторона, она сказала, как агрессор, что для нее тема Крыма закрыта, и она не сядет за стол переговоров. То есть ее нужно вынудить сесть за стол переговоров. Поэтому здесь и речь идет о платформе, то есть тех союзников. Другой вопрос, эта платформа может быть многоуровневая. Ведь на самом деле ряд стран могут поддерживать Украину, но не могут быть там, допустим, в одной коалиции. Такое тоже может быть. Поэтому здесь мы должны рассматривать различные, скажем, различные конфигурации. И конфигурации в контексте стран безопасности в Черноморском регионе, где
достаточно сильными являются и Турецкая республика, и Румыния. И, соответственно, и Румыния, и Турецкая республика являются членами НАТО. С другой стороны, могут быть и тот треугольник Польша, Балтийские страны и Украина. Это тоже один из треугольников, когда мы видим там тех наших основных союзников и, я бы сказал, локомотивов в Европейском Союзе по поддержке Украины. И в том числе мы не должны забывать о Юго-Восточной Азии, где в том числе могут быть наши партнеры, и которые могут также включиться в платформу. Поэтому здесь этот процесс, говорить о том, что завтра там соберутся все страны и выработают определенные правила и сразу выйдут в поддержку Украины, я думаю, это не так просто. Но если на многоуровневых направлениях у нас будут коалиции, которые будут четко обозначать позицию, поддержку Украины и за деоккупацию Крыма, это очень важно. И кроме того, только на государственном уровне этого недостаточно. Важно, чтобы активно работала общественность. И поэтому с 2017 года мы инициировали и работаем над международным движением за деоккупацию Крыма и солидарность с татарским народом «Liberate Crimea». И в ближайшее время мы уже планируем презентацию стратегии этого движения. Çok sağ olun, Искендер Агачин, Меджлиса крымско-татарского народа Искендер Бариев был с нами на прямой связи. Пан Роман, а как вы считаете, можно ли вынудить каким-то образом Российскую Федерацию сесть за стол переговоров? Может ли группа стран в рамках платформы по Крыму разработать такой механизм по вынуждению России? Насправді, якщо взяти ті акти міжнародного права, які сьогодні регулюють увагу на необхідності створення умов, які б тисли на поведінку і визначали поведінкою певної країни, це ключовий момент. І ви правильно кажете, насправді дії України, яка найперша зацікавлена розв'язанні ситуації разом із союзниками, вони повинні створювати момент і підводити до того часу, який би змушував Росію діяти таким чином, якщо ми йдемо лише мирним шляхом і застосовуємо силу. З моєї точки зору, ми знаходимося в ситуації, коли і фактор застосування сили в умовах Донбасу частковий, і фактор застосування сили в умовах Криму частковий, і зовнішньополітичні, внутрішньополітичні, дипломатичні кроки скомбіновані в одну стратегію і тактику могли б вимушувати Росію до певних кроків, в тому числі задіюючи сьогодні і нинішні санкції, і політику в енергетичному секторі, транспортному секторі, фінансовому секторі і так далі, які б не приводили до серйозних кризових явищ на континенті чи в світі, власне, і мають створювати от такі моменти. Не випадково і Будапештський меморандум, і нормандський формат, і Женева плюс в закритих нарадах називають факторами, які є свого роду рамками створення умов, які б змушували Росію діяти таким чином. Тому ви підчеркнули дуже важливий момент. Але тут важливо, щоб це розуміло політичне керівництво України і воно діяло таким чином, які би підштовхували наших союзників, наших побратимів, в яких є інтерес у цьому, щоб вчинити цей тиск і, знову ж кажу, не руйнуючи їх стратегічний і тактичний інтерес, змушувати подвигатися в цьому плані Росії. Давайте підключимо к нашій бесіді зараз Ганну Гопко, народного депутата України 8-го скликання. Вона з нами на прямой связи по телефону. Пані Ганна, вітаю вас. Да, витаю вас, доброго дня. Верите ли вы в платформу по деоккупации Крыма? В каком случае, по-вашему, она может быть эффективной и привести к желаемому результату, к решению каких-то гуманитарных вопросов и в конечном итоге деоккупации полуострова? Я вірю в тяглість української політики і послідовність дій. Ще в 8-му скликанні ми розпочинали взагалі підготовку цієї платформи з деокупації. І дуже добре, що зараз ця ініціатива вже набирає якихось конкретних рис, хоча все одно є багато питань щодо стратегії, першочергових кроків, але те, що Україна в особі і Зеленського, і МЗС говорять про Крим,
Тому що на початках дуже багато було тривоги, що весь акцент президента Зеленського виключно на Донбас і на те, щоб забезпечити там перемир'я, а не виграти війну, не перемогти. Тому те, що зараз звучить Крим на порядку денному України на всіх міжнародних майданчиках, це дуже добре. Тому що коли в нас є Кримська декларація США, яку ініціював держсекретар Помпео, то очевидно важливо, щоб сама держава Україна скрізь в Європейському Союзі, під час зустрічі з президентом Туреччини Ердоганом, під час зустрічі в Лондоні з представниками високопосадовцями Британії, яка вийшла із Європейського Союзу, але є нашим таким стратегічним партнером і дає нам допомогу, особливо присутністю своєю військовою в Чорному морі, де Росія здійснює мілітаризацію Криму, продовжує економічну окупацію через блокаду товарів і суден на Керченській протоці. Тому, очевидно, ми маємо у різний спосіб політичну підтримку залучати, включати наших партнерів до посилення санкцій, економічного тиску на державу-агресора, говорити про міжнародні суди, де Україна веде декілька справ проти Російської Федерації. Тому те, що робить і Еміне Джипарова в Міністерстві закордонних справ, скрізь піднімає питання Криму як невід'ємної частини України, навіть якщо зараз Росія визнана на рівні ООН державою-окупантом окремою резолюцією, тим не менше боротьба за Крим – це частина нашої послідовної політики. Звісно, хотілося, щоб ще включилися парламентські комітети і комітет у закордонних справах, тому що він щось взагалі десь зник, його голос зник, а мав би звучати на всіх парламентських асамблеях від Ради Європи, ОБСЄ, НАТО, де ми мали би порушувати питання зростання фактів переслідування, утисків, репресій проти кримських татар, проти українських активістів, які не визнають Крим і окупацію Російської Федерації. Тому я би вважала, що парламентська дипломатія мала би бути посиленим голосом в частині загальнонаціональної стратегії, щоб сісти і скоординуватися, як далі через різні. Багато говорять про Люблінський трикутник. Щоб і на цьому Люблінському трикутнику теж говорили, а що можна зробити зараз для Криму, щоб це питання звучало. Я думаю, що виборів в США дуже важливо буде вже говорити з переможцем, наступним президентом США, адміністрацією, про те, що США мають Кримську декларацію, а їхня позиція буде незмінною щодо територіальної цілісності і щодо Криму, як їх зробити більш активними в платформі з деокупації Криму. Дуже дякую вам, пані Ганна. Ганна Гопко, народний депутат України 8-го скликання, була з нами на прямому зв'язку. Пане Романе, Украина придерживается политика дипломатического пути деоккупации своих территорий. Но сегодня, глядя на ситуацию, которая происходит на Горном Карабахе, напрашиваются аналогии. Ведь там тоже были Минские соглашения, которые были подписаны в начале 90-х. У нас есть также Минские соглашения, и, очевидно, они не результативны. Все-таки военный сценарий возвращения наших территорий исключать нельзя. Здесь, как нигде, наверное, уместна теза, что если хочешь мира, готовься к войне. Безумовно, поганіти штаби, які не готові для виконання відповідних воєнних операцій, і воєнно-стратегічних, воєнно-тактичних операцій і так далі. І тому давайте завжди пам'ятати, що зовнішня політика, а війна – це, власне, прояв зовнішньої політики, є продовженням внутрішньої політики. І я вам не одного разу казав, що я розцінював завжди мінські переговори лише як тактику, яка крайньо була необхідна для того, щоб зміцнити оборонну здатність армії, будувати оборонно-промисловий комплекс і так далі. Тобто це визначальні речі є. На сьогоднішній день, з моєї точки зору, ймовірний і найбільш можливий – це комбінований тактичний варіант при чіткому розумінні, яка стратегія. От, даруйте, але до сьогоднішнього дня, навіть під час сьогоднішнього виступу, президент Зеленський таке не сказав. А камо грядеш? Тобто, куди ми йдемо? Що бачиться там попереду? Бо якщо чітко зрозуміло, що хочемо, тоді не так важко вибудувати стратегію. Чи є в цій стратегії фрагмент сили? Безумовно.
безумовно, акцентую на цьому увагу, дуже легко вести переговори, коли за спиною в тебе стоїть сильна армія, яка не тільки здатна досягти перемоги, а яка досягає перемоги. Чи вона це робить швидко, чи вона це робить поступово, витискаючи ворога, але про це завжди треба пам'ятати. І очевидно, що якщо ми хочемо перемогти у цій війні, то ми повинні розуміти, у війні перемагають армії. Хай це оформляють дипломати, хай це оформляють президенти і глави держав своїм іменем і так далі. Але треба розуміти, що завдання номер 1 в звільненні від агресора Криму і Донбасу – це формування армії сильної, яка не тільки повинна захищати нинішні кордони, а й витискати ворога із території. Більше, ніж Україна, на відстоювання своєї території, і кримські татари на відстоювання своєї території. В даному випадку ніхто не має права. І тому цей компонент, він є дуже важливий. Але оці дискусії, які сьогодні ведуться, які не дають можливість цементувати силу не тільки всередині країни, а й разом із союзниками, із-за недописаних норм Конституції, недоприйнятих, недоговорених законів, відсутності стратегії, оце й не дає можливість чітко вийти та, умовно кажучи, послідовність програм. Пункт номер 1 – армія така-то, така її тактика, така її стратегія. Пункт номер 2 – переговори там в такому-то форматі. Пункт номер 3 – такий-то зміст цих переговорів і так далі. Тоді б набагато чіткіше і зрозуміліше було. Це по-перше, а по-друге, тоді б і України, і кримські татарин чітко б розуміли, хто вони один одного. Тому що оця недоговореність, яка постійно зараз існує, вона не дає можливість поставити чіткі абсолютно і визначені питання перед Європейським Союзом, перед країнами Чорноморського басейну і так далі, в тому числі в питаннях звільнення Криму. І я розумію прекрасно, що Кримська декларація, ініційована в Сполучених Штатах Америки, це відповідь, але це відповідь на далеку перспективу, а треба жити сьогодні. Люди знаходяться в батьківських умовах. І тому такі речі, як формування уряду за межами Криму, як визнання представницького органу кримських татар державним органом, який би повноважував, виконувати певні функції. Це суперважливі речі в нинішньому тактиці держави України. Сегодня президент Украины, а также выступая с трибуны Верховной Рады, вот эту тезу тоже хотела с вами обсудить, сказал, что хочет наказания для виновных в российской аннексии Крыма. Давайте вместе его сейчас послушаем. Ми будуємо українське військо, яке зможе захистити Україну на суші, у воді, в повітрі та кіберпросторі. Щоб більше ні в кого не виникало навіть думки, що можна посягнути на наш суверенітет, посягнути на нашу територіальну цілісність або відібрати в Україні частину території без єдиного пострілу. Цього не буде ніколи. А ті, хто без бою віддав Крим, мають нести відповідальність. Уже очень много говорят про то, что должны понести наказание определенные люди за оккупацию Крыма. Но сколько можно, когда мы уже увидим результаты, когда мы уже увидим виновных на скамье подсудимых? Ви просто геніально зараз фразу склали. Насправді, якщо ви візьмете кримінальні справи відкриті проти 5-го президента, проти секретаря РНБО, ви хоч знаєте одну кримінальну справу, де одною із обвинувачень їм було, власне, бездіяльність в ситуації зовнішньої воєнної агресії з боку Російської Федерації? Там є чорт знає що, там є що попало. Але питань, які стосувалися того, що зараз сказав президент Зеленський, нема і не буде. Тому що треба розрізняти словесну риторику і правову річ. Бо насправді ви правильно акцентуєте увагу на цьому питанні, що коли настане момент, коли з'явиться хоча б одна кримінальна справа, де буде пред'явлено звинувачення в бездіяльності, злочинній халатності чи в діях проти держави Україна тої чи іншої
посадової особи. Я зараз за рамками ставлю там Януковичів, тих, хто осуджено і так далі. А в даному ж випадку звучало претензії до тих, кому фактично хто змушений був тягнути на собі владу після того, коли президент Янукович втік. Ну, посадки будут, как думаете? Та я не вірю в цю риторику, тому що якби за цими словами були якісь реальні претензії, то вони б почалися одразу. Тим більше, що насправді і тому ж самому Турчинову, і тому ж самому Порошенку можна було пред'являти бездіяльність в момент початку агресії. І якщо перший зустрівся з ситуацією, знаходячись в статусі тимчасово виконуючий обов'язки, і легко сказати, що я не президент, я не мав права робити перше, друге, третє, то другий насправді зобов'язаний був ввести правовий режим воєнного стану, який, до речі, не введено до сьогоднішнього дня. І коли сам Зеленський розкидається такими питаннями, то питання до нього: а він чому не вводить правовий режим воєнного стану? Чому він бачить в очах агресора мир, а не говорить про те, що Україна знаходиться в стані війни? Чому він не вживає тих кроків, які передбачені законом про оборону, законом про правовий режим воєнного стану? Тому це звинувачення в тій же мірі стосується і самого Зеленського, яке він кинув своїм попередникам. Дуже дякую вам, пане Романе. Роман Бессмертный, політичний діяч, екс-представник України в политической подгруппе, трехсторонней контактной группе в Минске, был с нами на прямой связи. Ну, если говорить о следующих тезисах президента Владимира Зеленского, который он озвучил, выступая с трибуны Верховной Рады Украины, надо отметить, что он заявил, что на Донбассе уже 86-й день продолжается режим прекращения огня, самый длинный режим тишины за годы войны, сказал президент Зеленский. Он сообщил, также он сообщил о начале строительства 2 военно-морских сил для более эффективной защиты Черноморского региона. Давайте вместе послушаем его. 27 липня було оголошено про припинення вогню. Сьогодні режим тиші триває 86-й день поспіль. Найдовший за роки війни. Чи ідеальний він? Ні. Чи є порушення? Так. Чи є спроби його зірвати? Безумовно. Але треба визнати, кількість пострілів суттєво зменшилась. За всі ці дні ми маємо 1 бойову втрату. Ну а тем временем за прошедшие сутки вооруженные формирования России 2 раза нарушили режим прекращения огня с гранатомета и стрелкового оружия. В штабе утверждают, что неприцельные выстрелы не представляли угрозы жизни и здоровью, поэтому наши воины огонь в ответ не открывали. Давайте послушаем штаб. Режим припинення вогню противник порушив поблизу населеного пункту Луганське, застосувавши на цій ділянці ручний протитанковий гранатомет та стрілецьку зброю. Тем временем на Донбассе готовится разведение войск на 4 направлениях. Об этом заявил вице-премьер-министр по вопросам реинтеграции временно оккупированных территорий Украины Алексей Резников, сообщает Укринформ. Также определены около 19 новых локаций относительно возможного гуманитарного разминирования. Давайте вместе его послушаем. Станом на сьогодні вже визначені місця ще 4 пунктів можливого розведення сил та засобів, а також близько 19 нових локацій щодо можливого гуманітарного розмінування. Однак остаточну крапку в цих питаннях не поставлено. Процес Мінська дещо заблокований через позицію Російської Федерації та їхніх проксі, які представляють окупаційні режими в Донецьку і Луганську. Вместе с этим, выступая с трибуны Верховной Рады Украины, президент Владимир Зеленский напомнил об опросе, который он анонсировал в день проведения местных выборов в Украине 25 октября. Вот что он сказал. 25 жовтня в Україні відбудуться місцеві вибори. Дуже важливі. Не для політичних партій, а для вас, шановні громадяни України. Для розвитку і добробуту ваших міст, сіл, ваших громад. В цей день я задам вам 5 запитань і чекатиму відповідь. А
А сьогодні я задам важливі, відверті запитання самому собі. І одразу на них зараз відповім. Чи думав я рік тому, що змінювати країну на краще буде настільки складно? Ні. Чи змінив би я своє рішення, якби тоді знав про це? Ні. Чи вдасться все нам з вами? Так. Слава Україні! Политический аналитик Богдан Бондаренко с нами сейчас на прямой связи. Пане Богдан, вітаю вас. Добрий день. Добрый день. Верите ли вы в вопрос президента Владимира Зеленского? Верите ли вы в то, что результаты будут качественными и репрезентативными? Я в цій частині не користуюсь такими категоріями, як віра. Тому, власне, ніяких гарантій про те, що це опитування буде репрезентативне, ніяких гарантій того, що це опитування буде містити реальні відповіді українських громадян, абсолютно жодних гарантій для цього процесу немає. Відповідно, якщо немає гарантій, значить немає довіри. Тут, якщо можна так сказати, не з точки зору саме віри, а саме з точки зору довіри. І у зв'язку з цим якраз цей процес, мені здається, викликатиме велику кількість зауважень. Как вы считаете, в чем смысл проведения такого опроса, если, как заявляют в офисе президента Украины, он не будет нести каких-либо юридических последствий? Юридичних ніяких наслідків це не несе з точки зору прямої імплементації цих результатів. Але це не означає, що політично їх не будуть використовувати для просування своїх законопроєктів. І тоді вони вже можуть мати певні юридичні наслідки. Тобто мова йде про те, що ці юридичні наслідки наступають не автоматично, проте вони через певний час все-таки будуть доганяти нас в нашій політичній реальності. З точки зору того, яка мета, мені здається, переслідуються дві мети. Перша – це мобілізація свого виборця. За цю мету відповідатиме перше, третє питання і частково четверте. Тому що довічне ув'язнення для корупціонерів і 300 депутатів зменшення їх кількості, це те, що об'єднує всіх виборців. А от канабіс може об'єднати, принаймні частково, молодого виборця саме з Зеленої партії. А от наступні запитання, друге і п'яте, які стосуються напряму війни, то в цій частині, мені здається, це питання, які вони хочуть отримати для себе необхідну відповідь і штовхати далі законопроекти по вільній економічній зоні, про що говорив якраз президент сьогодні. І стосовно Будапештського меморандуму, це просто буде, розумієте, такий додатковий привід про нього згадати. Але сказати, що це якимось чином вплине на Будапештський меморандум, я взагалі не можу. Ну а в чем вообще смысл этого вопроса про Будапештский меморандум? Если говорить о гарантиях, то о реализации этих гарантий, то их должны выполнять гаранты, которые подписали этот меморандум. Разве президенту Украины нужен мандат от народа, чтобы требовать выполнения этих гарантий, хотя бы 5-го пункта Будапештского меморандума, где речь идет о проведении консультаций? Ні. Ви просто, вибачте, але в вашому питанні повністю закладена відповідь. Ні, не потрібен ніякий мандат. Ні, якщо українці проголосують навіть на референдумі стосовно цього питання, то сам факт того, що ми проголосували, ніяким чином не змінить настрій ні Джонсона, ні Макрона, я не знаю, нікого, ні Трампа поки що в цій частині. Тобто це лише тема для подальших розмов. І ті натяки про те, що якщо ніхто не виконує, Будапештський меморандум, це означає, що Україна може відмовитися від без'ядерного статусу. Це просто популістичне загравання, яке абсолютно не має жодного ніякого підґрунтя під собою. Насколько это все законно? Ініціатива. Я можу обґрунтувати, що це законно, а можу обґрунтувати, що це незаконно. Розумієте, тут така історія. З точки зору логіки, чому це законно, воно буде свідчити про те, що як вона буде вибудовуватись. Президент гарант додержання Конституції. 69 стаття Конституції передбачає різні форми народовладдя поза виборами, референдумом, і опитування можна таким вважати. І от говорити про те, що президент все-таки дає можливість громадянам реалізувати свою можливість здійснення прямого народовладдя. Але в цій концепції є проблема. Перша проблема – це наявність другої концепції, яка говорить, що у президента немає повноважень оголошувати опитування.
Якщо немає, значить це не конституційно. А друга проблема полягає все-таки в частині того, яким чином будуть саме проводитися візуально навіть ці опитування. Розумієте, якщо, наскільки я розумію, герба України, президента там на бюлетені може не бути, але сам формат того, що президент оголосив це опитування, на цьому опитуванні буде фігурувати термін «5 питань від президента», а кошти будуть залучатися абсолютно з приватних фондів, то це може нас наштовхувати на те, щоб ми уважніше прочитали закон про запобігання корупції. Саме Національне агентство з питань запобігання корупції, можливо, вони побачать в цьому проблеми. Но представители «Слуги народа» сказали, а именно Евгения Кравчук в комментарии одному из украинских телеканалов сказала, что вероятнее всего опрос будет финансироваться какими-то меценатами. Как бы вы Я это так навіть чув, що навіть одним меценатом. Да. І про це, власне, і говорив, що якщо мова буде йти, що це будуть залучатися приватні кошти під ідеєю, яка була висловлена не фізичною особою, а саме президентом України, то в цей момент це може, я повторюю, що тут можуть бути питання у НАЗК. А з точки зору того, що якщо президент сам профінансує, власне, це опитування, можливо, питань буде менше. Проте я наголошу важливий аспект, що українців станом на сьогодні це взагалі не хвилює. Хто, як, куди, чи це опитування, чи це референдум, взагалі багатьох українців це просто не хвилює. Багато хто підтримує цю ініціативу, багато будуть голосувати не точно з відповіді на питання, а от, наприклад, по довічному ув'язненню для корупціонерів вони будуть голосувати проти корупції, по зменшенню депутатів будуть голосувати проти депутатів як явища, тощо. Тому все-таки результати відповіді на ці питання, вони достатньо передбачувані. З іншої сторони, я швидко закінчу, що якщо вони підуть шляхом проведення соціологічного опитування формату а-ля Exit Poll, мені здається, з юридичної точки зору це буде найкращий варіант. Сегодня, кстати, появились рейтинги, цифры Киевского международного института социологии. Его провели 17-19 октября. И, значит, по результатам этого опроса выяснилось, что 41% украинцев не будет доверять результатам всенародного опроса, инициированного Зеленским. 44 респондентов считают, что это опрос искреннее намерение президента услышать мнение большинства. 44%, что это политическая технология для достижения собственных целей. Также почти половина украинцев не поддерживает предоставление свободной экономической зоны Донецкой и Луганской областям. Треть поддерживает такое решение. Об этом также свидетельствуют результаты опроса Киевского Международного института социологии, проведенного 17-19 октября. Давайте сейчас послушаем и посмотрим на цифры относительно СЭС. Да, вы видите, пожалуйста, результаты опроса Киевского Международного института социологии. 45% серед усіх респондентів не підтримують надання вільної економічної зони Донецькій і Луганській областям. Підтримують надання 33,5%. Причому рівень підтримки зростає із заходу на схід з 27% до 46%. Как вы считаете, вот этот опрос Зеленского, резюмируя эту тему, может быть инструментом народа власти, то, что он обещал, в принципе? Я вважаю, що ні, тому що я розумію, що таке референдум, що таке опитування, що таке плебісцит, що таке вибори, що таке петиція, що таке партисипативна участь в громадському бюджеті тощо. Я знаю, в чому різниця між цими поняттями. Але більшість українців не знають. Тому для багатьох із них саме так це буде одним із цих варіантів. А з іншої сторони, продовжуючи ту тему, пані Гольсом, яку ви підняли стосовно саме КМІСу, то там же були відкриті відповіді на питання, що таке вільна економічна зона. Да, там вообще они проводили опрос практически по всем вопросам, за исключением 5-го, да, про Будапештский меморандум. До этого. Алло. Алло. Можно даже они не знают, как это спросить. Алло. Я вас чую.
Да, я вас перебила. Зв'язок трошки щось псується, проте я кажу, що по п'ятому питанню навіть КМІС не знає, як запитати це у українців. Тому що настільки воно питання складене, що навіть важко якісь не те, що відповідь дати, а запитання сформувати. Дуже дякую вам, пане Богдане. Богдан Бондаренко, політичний аналітик, був з нами на прямому зв'язку. Çok sağ olunuz. Ну а мы переходим к следующей теме, к не менее важной теме. Нагорный Карабах. Сегодня с азербайджанской стороны мы слышим хорошие новости. Там президент Азербайджана Ильхам Алиев заявил о переходе под контроль Азербайджана, а точнее освобождении еще 24 сел и также одного города, который называется Зангилан. Давайте послушаем Ильхама Алиева, президента Азербайджанской республики. Від окупації звільнені села Фізулінського району Дьорчинар, Кюрдляр, Юхари, Абдуррахманли, Гаргабазар, Ашаги Вейселлі, Юхари, Айбасанли. Села Джебраїльського району Сарахша, Гасан-Гайди, Фуганли, Імам-Багри, Дашвейселлі, Ярахмедлі. Села Ходжавенського району Ахчакенк, Мулкідере, Дашбаши, Юшенлі, Венг, Чинарли. Села Зангіланського району Хавали, Зернелі, Мамедбеї, Хекер, Шерифан, Муганли. Давайте сейчас посмотрим, как азербайджанская армия поднимает свой флаг в освобожденном городе Зангилан. Вы видите, пожалуйста, это видео. Muhterem Cenab Prezident, Cenab Ali Başkomandan, emrinize uygun olarak mevzu edirəm ki, Zəngilan şəhəri və ətraf əraziləri işğaldan azad olunmuşdur. Hal-hazırda Azərbaycan bayrağı dalgalanmaktadır. Yaşasın Azərbaycan, yaşasın Ali Başkomandan, Qarabağ, Azərbaycan! С нами сейчас надзвычайный повноваженный посол Азербайджана в Украине на прямой связи Эльмира Ахундова. Эльмира Ханум, селям алейкум. Селам алейкум ассалам. Çok sağ olun. Селям алейкум. Ну вот сегодня мы увидели и услышали заявление президента Азербайджана Ильхама Алиева, который сказал, что освобожден еще один город и 24 села. Ну, прежде всего, мы поздравляем вас с очередной победой. Спасибо большое. Спасибо. Вы знаете, Гюльсум Ханум, я очень рада, что с вами на связи. У вас имя и фамилия, прям очень много у нас в Баку и в Азербайджане Гюльсум Ханумов, и Халиловых очень много. Вот у нас в посольстве только работает Халилов, наш сотрудник. Вы знаете, нельзя без слез смотреть, конечно, эти кадры, на кадры прекрасного освобожденного города Зангилан. Вы видите, да, суверенитет Азербайджана над оккупированными 30 лет. Это просто невозможно себе представить. Я вообще никогда не верила, что доживу до этих дней. И сейчас я действительно абсолютно счастлива. Это великое событие, великий день. Эльмира Ханум, мы понимаем, что азербайджанский народ, который 30 лет ждал и терпел, что вернется в те дома, вернется в те села, в которых они когда-то проживали. И мы понимаем, что сейчас они требуют от президента Азербайджана Ильхама Алиева то, чтобы он шел дальше, да, и освобождал свои территории. Как вы считаете, готова ли власть Азербайджана и лично президент Азербайджана Ильхам Алиев идти до конца освобождения всех своих территорий в Нагорном Карабахе? Ведь мы понимаем, что на него будут давить как европейские страны, так и Российская Федерация. Да, конечно, это без сомнения так, вы правы, и было очень сильное давление, все эти мы видим 2-3 недели, и со стороны особенно европейских государств, и со стороны международных структур. Но вы знаете, я хочу сказать, что эти международные структуры должны были давить на государство-агрессора все эти 30 лет. Они должны были принудить его к миру,
понимаете, в том числе и Российская Федерация, потому что все было в их руках, и мы были готовы на любые, так сказать, ну не на любые, на условия в рамках территориальной целостности. Мы предлагали самый высокий статус автономии для Нагорного Карабаха. Мы предлагали после деоккупации территории разблокировать все коммуникации. И вы знаете, ведь это все было бы очень выгодно для Армении, которая находится в изоляции, в жестокой изоляции экономической, и на издыхании ее экономика находится. И как-то я помню в качестве журналиста еще давно-давно, в 2000 каком-то году я была, значит, в Грузии, подписывался очередной контракт по транзиту нефти, и там был посол Армении в Грузии. Мы подошли к нему и спрашиваем, ведь этот трубопровод мог бы Баку, Тбилиси пройти по территории Армении. Не простят ли вам будущее поколение армян за то, что нефтепровод не прошел по территории Армении? И вы знаете, посол честно сказал, возможно, и не простят. А что касается мирных переговоров, да? Президент, опять-таки, вчера он постоянно дает интервью к огромному количеству телеканалов, мировых агентств. Вчера он давал интервью агентству ИТАР-ТАСС и заявил, что Азербайджан всегда был привержен мирному решению конфликта, привержен и сегодня. Однако вот после Московского соглашения 2 раза перемирие подло нарушено было армянской стороной. Вы знаете об обстрелах, варварских обстрелах Гянджи. Посмотрите, у вас кадры кладбища, во что превращено это кладбище, разоренные кладбища мусульманские, разоренные мечети, святыни, это какие места и во что они превращены. Вот и сегодня был в очередной раз обстрелян город Тертер, азербайджанский город, погибло 2 мирных жителя. Понимаете, его вообще Тертер окрестили современным Сталинградом, потому что с начала конфликта по этому приграничному городу азербайджанскому было выпущено около 1000 артиллерийских снарядов. И господин президент заявил, что если армянская сторона наконец осознает, что путь военных провокаций ведет их к катастрофе, мы готовы вновь приостановить действия военные и решить вопрос за столом переговоров. На основе каких принципов? На основе базовых принципов. Это возврат оккупированных территорий, затем переговоры по будущему Нагорного Карабаха, возврат в места проживания азербайджанских беженцев, в том числе в Нагорный Карабах и в Шушу, и разблокирование всех коммуникаций. Вот на таких условиях готовы начать мирные переговоры азербайджанские политики. Путинская Россия, вот как мы видим, она по-прежнему исходит из необходимости организовать встречу по линии военных, да, и чтобы согласовать некий механизм контроля за прекращением огня. Вот можно ли, как вы считаете, в данном случае, в данной ситуации доверять вообще Российской Федерации? И согласна ли ваша страна, в первую очередь, на такую встречу? Если да, то в каком формате, с участием каких стран она может быть? Вот об этом тоже вчера в интервью агентству ИТАР-ТАСС, его об этом очень пытливо допрашивали российские корреспонденты, и президент очень четко сказал, я вообще не понимаю, ну, состоится эта встреча. Где мы будем размещать, говорит, военных миротворцев, наблюдателей? Они что, будут стоять посреди поля или на каких-то высотах, которые сейчас обстреливаются, и кричать, так сказать, и регистрировать какие-то нарушения столь же? А если они зарегистрируют нарушения, то что будет тому, кто нарушил эти, так сказать, договоренности? Это, говорит, все очень сейчас сложно. Говорит, это так просто в нынешних условиях абсолютно нельзя решить. И я думаю, что это пока невыполнимая задача. В принципе, об этом говорил вчера и президент Ильхам Алиев. Другое дело, что за стол переговоров, мы считаем, должны сесть не военные. За стол переговоров садятся политики высшего ранга. Мы сегодня видим, как... Главное требование, чтобы армянское руководство признало, что Нагорный Карабах — это Азербайджан, чтобы оно отказалось от своей воинственной риторики, отказалось от требований признать независимость Карабаха. Они угрожают нам признать независимость Нагорного Карабаха. И там Франция что-то предлагает признать независимость. Но это смешно, понимаете? Идет освобождение Нагорного Карабаха. Уже пол Нагорного Карабаха освобождено. Все равнинные земли Карабаха освобождены, они говорят о независимости Карабаха. Да ради бога, признавайте
Карабах будет независим в составе территориальной целостности Азербайджана и вместе с Азербайджаном. Иншаллах, но мы сегодня видим, как Российская Федерация, европейские страны пытаются навязать Азербайджану перемирие на своих условиях. Даже озвучивался некий план Лаврова, да, вот недавно. Как вы думаете, как будут дальше развиваться события, как будет действовать руководство Азербайджана в этом вопросе? Я думаю, что руководство Азербайджана будет действовать так же, как оно действует сейчас. Будет продолжать вдохновлять и воодушевлять свой народ на безусловное освобождение всех оккупированных территорий. Если бы знали, какой сейчас подъем духа, воинственный дух, подъем духа патриотический в Азербайджане, если бы видели эту радость, эти слезы на глазах у нашего народа, вы бы поняли, что нас устроит только окончательная безусловная деоккупация всех территорий. Вы не можете себе представить, что это такое. Мы восстановили контроль над государственной границей Азербайджана с Ираном. Мы, наконец-то, вернули себе водные ресурсы, которые были в плену армянской страны, из-за чего половина населения Азербайджана — это Худоферинское водохранилище, Мадагисское водохранилище, Солбовушан. Вода была, понимаете, для нас была, так сказать, пределом мечтаний. Вода не поступала в равнинные районы. Поэтому никакие планы, будь то Лаврова, будь то там, я не знаю, Макрона, который готовится признать независимость Нагорного Карабаха в своем Сенате, не может остановить волю азербайджанского народа к победе. Чувствуете ли вы сегодня поддержку Украины? Чувствует ли азербайджанский народ эту поддержку? Конечно, конечно, безусловно. Вы знаете, мы вчера проводили круглый стол в агентстве «Юниан», и вы знаете, к нам пришли несколько депутатов украинского парламента, военные ваши эксперты, пришли руководители учебных заведений, и они все говорили, выступали, был круглый стол, посвященный Дню независимости, и говорили о том, что Азербайджан вправе восстановить свое, значит, историческое право, контроль над территориями, вправе восстановить любыми средствами, в том числе и военными. Мы очень благодарны депутатам парламента Рады. Мы благодарны вашему руководству во главе с министром иностранных дел Кулебой, во главе с президентом страны Зеленским, который всегда поддерживал и поддерживает нашу территориальную целостность, а значит и нашу справедливую борьбу за освобождение оккупированных территорий. В том числе, как и мы поддерживаем вашу территориальную целостность, мы знаем о вашей беде, о вашей боли, и поэтому мы в этом вопросе абсолютно с одних и тех же позиций выступаем. Вот это я у вас хотела, собственно, спросить. Мы проводим аналогии между оккупированными территориями Украины, это Донбасс и Крым, и оккупированными территориями Азербайджана. И там, в принципе, созданы такие минские группы с участием стран, с участием международной организации ОБСЕ. У вас это было сделано в 90-х, у нас это было сделано в 2014 году. И напрашиваются сами собой аналогии, потому что мы видим, что эти переговоры, они не результативны. Какой мы должны брать пример, по-вашему? Ну, это вам решать, какой пример вы должны. Ну, вы знаете, у нас переговоры шли 26 лет. С 94 года. Мы 26 лет вели переговоры. И только в этом году, получается, или в прошлом году, причем не из-за Минской группы. Все-таки Минская группа, она предлагала и варианты урегулирования, и были на столе разные планы урегулирования. Но ведь была совершенно неконструктивная позиция Армении. Ну а уж когда Пашинян заявил, что Карабах — это Армения и точка, когда он провел инаугурацию так называемого президента, да, самопровозглашенной республики в Шуше, в святом для всех городе, когда он грозился перенести парламент оккупационных сил тоже в Шушу, вот это стало как бы точкой невозврата и красной линией. А Минская группа занималась только увещеванием и Азербайджана, и Армении. Вот это самое, кстати, плохое, эти двойные стандарты. Это уравнивание в своем положении жертвы агрессии и агрессора. Вот это всегда нас очень обижало, потому что 26 лет никто из международных организаций, никто из европейских стран, кстати, в отличие от вашей ситуации, не заявил, что Армения — это страна-агрессор. И вот это было самым неприятным в деятельности этой Минской группы. Никогда вещи не были названы своими именами. Понимаете?
Выгуляйте. Сальмирах, я надеюсь, нам не придется ждать 30-26 лет Дай Бог. освобождения своих территорий. Чохсагун Сальмира Ханумова за то, что... Аллах Койса. Будем молиться и за ваше правое дело, и за восстановление территориальной целостности замечательной Украины, к которой я имею самое непосредственное отношение, потому что мама у меня из Днепропетровска, она украинка, и для меня Украина родная страна, я болею за вас. И будем молиться за полное освобождение азербайджанских земель от оккупации. Азербайджан миллеті затем бізге де қардаш миллет ола, оның үшін біздің де сіздерге дестеклеріміз сонсызdır. Teşekkürlerimizni bildiremiz. Çok sağ olun. Çok sağ olun, biz de sağ olun. Çok minnettarız size. Cümlemizden. Çok sağ olun Сальмира Ахундова. Надзвичайный это повноважный посол Азербайджану в Украине была с нами на прямой связи. Ну а тем временем власти США, России и Франции, возглавляющие Минскую группу ОБСЕ, оказывают всевозможную оружейную поддержку Армении. Об этом заявил президент Турции Реджеп Тайип Эрдоган, сообщает информагентство Анадолу. По словам Эрдогана, США, Россия и Франция за 30 лет так и не завершали переговоры в формате Минской группы по мирному урегулированию конфликта в Нагорном Карабахе. Турецкий лидер в очередной раз выразил поддержку Азербайджану в конфликте и подчеркнул, что не снабжает оружием Азербайджана. Давайте его послушаем вместе. İnanıyorum ki işgal altındaki bu toprakları Ermenilerden alacaklar ve kurtaracaklar. Ve duadayız. İnşallah bunu da başarıyla götürsünler diyorum. Libya aynı şekilde. Orada da bakıyorsunuz Wagner denilen Rusların paralı askerleri var. Ve bu paralı askerlerle Libya'da Libyalı kardeşlerimize ve darbeci Hafter'e destek veriyorlar. Bize ne diyorlar? Sizin oralarda ne işiniz var? Biz zulüm neredeyse oradayız. Вот так выступил президент Турции Реджеп Тайип Эрдоган. С турецкого я переведу для вас на русский язык то, что он сказал. Он сказал, что я верю, что оккупированные земли они освободят, имеется в виду азербайджанский народ, и спасут от армян. Мы молимся за это. Дай бог, успех будет за ними. В Ливии то же самое. Там есть солдаты русских, которые называются вагнеровцами. Этими солдатами в Ливии они воюют против наших братьев. Нам же говорят, что вы там делаете? Мы там, где гнет, сказал президент Турции Реджеп Тайип Эрдоган. А тем временем, как выше отметила посол Азербайджана в Украине, Армения также заявляет, что может признать независимость Нагорного Карабаха, если станет ясно, что Азербайджан не будет идти путем переговоров. То есть непризнание Армении независимости связано только с тем, что армянская сторона хочет решить вопрос путем мирных переговоров. Об этом заявил президент Армении Саркисян. Вот что он сказал. Це такий тунель. І якщо в кінці цього тунелю є світло, світло остаточного мирного вирішення проблеми Нагірного Карабаху, то тоді можна почекати ще. А якщо світла немає, тобто якщо буде зрозуміло, що Азербайджан за підтримки Туреччини в жодному разі не буде йти шляхом переговорів, тоді, звичайно, Вірменія визнає незалежність Карабаху. Также сегодня премьер-министр Армении Никол Пашинян заявил о готовности приехать в Москву для переговоров с президентом Азербайджана Ильхамом Алиевым. Вот что он сказал. Нагірно-карабахський конфлікт має вирішуватися виключно мирним шляхом. І я готовий докласти всіх необхідних зусиль, щоб досягти такого результату. Серед іншого, поїхати, зустрітися, поговорити. Петр Олещук, политолог, с нами сейчас на прямой связи. Пане Петро, вітаю вас. Алло. Алло, чуєте? Та, зараз чую. А ви нас чуєте?
Да, я вас чую теж. Ну что ж, вот мы сейчас обсуждаем ситуацию в Нагорном Карабахе. Сегодня президент Азербайджана Ильхам Алиев заявил об освобождении еще 24 сел и одного города. Там уже вывесили флаг Азербайджана, военной азербайджанской армии. Как вы считаете, удастся ли азербайджанскому руководству дойти до конца и деоккупировать полностью свои территории? Ну, ви знаєте, я не можу прогнозувати цю ситуацію, тому що я все ж таки не є аналітиком саме з цієї сфери. Тут питання в тому, які задачі вони першопочатково для себе ставлять. Чи задача, так би мовити, полягає в тому, щоб справді одразу ривком деокупувати всі території? Чи можливо там просто зайняти, скажімо так, певні стратегічні точки для того, щоб у подальшому використати їх як засіб тиску в переговорному процесі? Ми цього не знаємо, тому говорити поки що, мабуть, про певні результати зарано, але очевидно, що наміри у них достатньо серйозні, і найголовніше, ці наміри, очевидно, підкріплені відповідними ресурсами і можливостями, що, мабуть, є достатньо серйозним прикладом, в тому числі і для України, як для держави, у якої частина території на даний момент також окупована. Давайте перейдем с вами к следующей теме, к Соединенным Штатам Америки. Там в начале ноября должны пройти выборы президента Соединенных Штатов. Комиссия, отвечающая за организацию дебатов между кандидатами в президенты, объявила изменение правила. Согласно им, кандидату, который не говорит, будут выключать микрофон, чтобы он не мог перебивать оппонента. У Трампа и Байдена на следующей встрече будет по 2 минуты, в течение которого они смогут говорить беспрепятственно, после чего произойдет переход непосредственно к дебатам с обменом репликами. В штабе Трампа недовольны этими изменениями. Вот что там говорят, давайте послушаем. Президент Трамп вийде на дебати з Джо Байденом, попри те, що в останній момент упереджена комісія змінила правила, намагаючись створити перевагу для кандидата, якому вони симпатизують. Насколько эти дебаты влияют на электоральное настроение американцев? Ну, звичайно, впливають, і дебати, вони, в принципі, із першого моменту, коли вони були використані в американській політиці, вони в окремих виборчих кампаніях справляли навіть визначальний вплив. Зокрема, Кеннеді називають першим американським президентом від телевізора, тому що він більш переконливо виглядав на дебатах, і це дозволило йому перемогти. Але треба розуміти, що американська виборча система – це в першу чергу що? Це в першу чергу голосування по штатам. Тобто голосування засноване на принципі представництва саме не прямого голосування, а голосування через представників конкретно. Тому важливо виграти конкретний штат, а не здобути просто більшість голосів. І це ми повинні враховувати. Тому, знову ж таки, навіть кандидат може здобути просту більшість і при цьому програти. Тому це не треба і недооцінювати, і переоцінювати так само. Тим більше, що ми бачимо, сприйняття кандидатів їхніми виборцями суттєво відрізняється. І за великим рахунком, навіть хоча Трамп може бути недостатньо переконливий на дебатах, але, наприклад, його ядерному електорату це може цілком подобатися. Це його нахабство, цей тиск, ця зарядженість на результат, на перемогу. Вона багатьом подобається насправді. Но по результатам последних социологических исследований, которые там проводят, исследования, которые проводят центральные телеканалы, опережает сейчас Дональда Трампа Джо Байден. Как вы считаете, все же интрига какая-то остается или уже выборы решены и определены? Ні, звичайно, залишається. Завжди були певні помилки під час соціології. Завжди був ефект приховування своїх власних переконань під час опитувань. Зрештою, є питання мобілізації виборців. Чи зможе, наприклад, кандидат повністю відмобілізувати свій електорат? Але для нас найголовніше, що, в принципі, в будь-якому випадку двопартійна більшість на підтримку України має зберігтись.
Мгм. І ми знаємо, що з одного боку, незважаючи на усі свої заяви, за часів Трампа Україна почала одержувати зброю і багато чого іншого потрібного нам в нашому протистоянні з Росією. А Байден 14 числа оприлюднив власну заяву з питань України, і там було підтверджено, що демократична, суверенна, цілісна Україна в інтересах Сполучених Штатів, що Україні буде надаватися зброя, буде надаватися всебічна підтримка, і що це повністю відповідає інтересам Штатів. Но у нас было такое мнение, вы знаете, что если президент станет президентом Соединенных Штатов Америки Джо Байден, то внешнеполитическая поддержка США по Украине будет увеличена, а по отношению к Российской Федерации давление в большей степени, возможно, еще более жестко будет реализовываться. Вот вы верите в это? Ну, я думаю, що нашим українським політикам краще зосередитись на нашій українській політиці, наших українських проблемах, тому що коли ми намагаємося втручатися в американські вибори, це нам нічого не приносить. Я особисто переконаний, що який би результат виборів не був, підтримка в Україні буде збережена, але вона буде вивірена, вона буде повністю згідно американської зовнішньої політики. І не треба, знову ж таки, вважати, там, знаєте, собі якісь будувати повітряні замки, що прийде Байден, одразу там за нас все зробить. Ні, цього не буде. Але ймовірність того, що підтримка буде продовжена, і при цьому буде продовжена на більш високому рівні, вона справді є. Принаймні, судячи із офіційних заяв. Але політика – це не лише офіційні заяви, це ще й конкретні дії. Ми знаємо, що той самий Трамп багато чого назаявляв в ході своєї першої передвиборчої кампанії, але у підсумку все виявилося геть не так, як попередньо обговорювалося. Тому що окрім самого президента, ще є політична еліта, ще є інтереси політичної еліти, інтереси Сполучених Штатів. Вони є незмінними. І я думаю, що по відношенню до України американська політична еліта визначилася вже давно. Дуже дякую вам. Петро Лещук, політолог, був з нами на прямому зв'язку. Саголнас. Ну а я с вами прощаюсь ненадолго, всего лишь на 5 минут. Мы уходим на небольшой перерыв, а далее мы продолжим информационную программу «Бугунь» на крымско-татарском языке. Корушкенджи Архадашлар.